На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці. Та ще одного у Хмельницькому в ніч проти 19 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці зафіксували дві дорожньо-транспортні пригоди. Одна ДТП сталася на вулиці Кам'янецькій, травмованих немає. Друга – на вулиці Купріна обласного центру при в'їзді на продуктовий ринок. Водій автомобіля ЗАЗ збив 41-річного чоловіка, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході. Його ушпиталили до Хмельницької обласної лікарні з попереднім діагнозом – закрита черепно-мозкова травма, повідомив Євген Нікітенко. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 55 викликів. Сьогодні до 20-ї години вечора на центральних вулицях Хмельницького не буде водопостачання. Про це йдеться на офіційному сайті міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал». Води не буде на вулицях Подільській, Свободи, Соборній, Шевченка, Володимирській, Вайсера, Проскурівській, Пилипчука та на Грушевського. Припинення водопостачання пов'язане з виконанням планових робіт із заміни водопровідної мережі на перехресті вулиці Подільській та Володимирській. 17 хворих на менінгіт, 7 з яких у реанімації, перебувають у Хмельницькій інфекційній лікарні. Про це повідомила головний лікар медзакладу Оксана Піддубна. За її словами, це сезонне явище. У цей період зростає кількість захворювань на респіраторні вірусні інфекції, а також їх ускладнення. В основному поступають діти. Я вам можу сказати, що за 9 місяців у нас проліковано 36 хворих на вірусні менінгіти, серед них 26 з міста Хмельницького, інші з районів. В більшості, я вже сказала, це ці менінгіти ентеровірусної етіології. Також у нас були і гнійні менінгіти, це як ускладнення там геморитів, ангін, інших гнойних якихось запальних процесів. Це зовсім інше лікування, це зовсім інші збудники. Таких хворих також у нас було, я вже сказала, більше, ніж в минулому році, 11 і 7 чоловік з них з міста Хмельницького. Лікарі радять не лікуватись вдома, а звертатись за допомогою до медиків. Головне, що потрібно сказати, що люди, які воно дійсно захворіли респіраторними вірусними інфекціями, довго ця інфекція на протязі там одного, якщо лікується вдома, перший-другий день не краще, треба звертатися до лікаря, якщо сильний головний біль, тошнота, рвота, біль у м'язах, можлива висипка, якщо ми говоримо про ентеровірусну інфекцію, ну, мінгококова теж може давати висипку. В таких випадках терміново треба звертатися до лікаря, визивати швидку, тому що тут має значення раннє призначене лікування. Допрем'єрний показ української стрічки «Чорний козак» відбудеться сьогодні у Хмельницькому кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Про це повідомив продюсер фільму Анатолій Базильчук. За його словами, стрічку створювали 10 років. Сценарій до «Чорного козака» писав Владислав Чабанюк у співавторстві з Олександром Лірником. Та базується на його казці про вдову Ганну Шулячку, «Чорного козака» та «Страшне закляття». Події фільму відбуваються у 17 столітті. Допрем'єрний показ стрічки «Чорний козак» відбудеться сьогодні о 19:00 у кінотеатрі імені Тараса Шевченка. Хмельницький – друге місто, де продемонструють фільм. Далі стрічку «Чорний козак» представлять у Тернополі, Полтаві та Києві. Творча молодь разом із патрульною поліцією влаштовують тролейбусник. Про це розповів голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. За його словами, у рамках програми «Активність починається з тебе» 30 учасників презентуватимуть власні картини, вірші, музику та спілкуватимуться про те, як зробити наше місто кращим та безпечнішим. Та додає, прикрашений тролейбус курсуватиме віддаленими маршрутами. 30 молодих підлітків зайдуть в тролейбус, який буде курсувати своїм маршрутом, який буде обклеєним різнокольоровими гірляндами з колонками. А головною розцінкою, це, звісно ж, будуть патрульна поліція, яка буде там і буде в інтерактивному форматі спілкуватися, розповідати про свої досягнення та будемо говорити, яким чином ми можемо зі своєї сторони зробити місто кращим. Той маршрут, по якому буде курсувати тролейбус, його немає він не закріплений за жодним із маршрутів і вже існуючих, тобто ми попередньо будемо узгодити з водієм. Наразі це всі новини на цю хвилину. Побачимось.